Вітаю, ви дивитесь програму «Наші» на телеканалі «Віта». Українські IT-компанії будували на 2022 рік вельми оптимістичні плани. Однак війна, яку розпочала Росія, зруйнувала чимало з них та не зламала нашу волю. Нині відомі на весь світ українські IT-спеціалісти активно долучаються до наближення нашої перемоги. Хтось особисто взяв зброю до рук, хтось знищує ворога за допомогою комп'ютерних технологій, а хтось донатить. Про те, як війна вплинула на одну із провідних галузей української економіки – IT. Та як об'єднавшись IT-спільнота Вінниці реалізовує масштабні проєкти, поговоримо з Дмитром Софиною. З перших днів війни Вінницька IT-асоціація допомагає релокованим в нашу область компаніям та переселенцям знайти житло та офіси для роботи. Допомагають і українському війську. Реалізували декілька масштабних проєктів закупівлі спецтехніки на суму близько 5 мільйонів гривень. Також Вінницька IT-асоціація долучилася до відновлення декількох житлових будинків, які були пошкоджені після влучання російської ракети 14 липня в будинок офіцерів. Вітаю вас, Дмитре. Добрий. Україна переживає зараз нелегкі часи через російські обстріли. Наша енергосистема страждає. Ми змушені використовувати електроенергію в лімітованій кількості. Як працює IT-бізнес в умовах постійних блекаутів? Чи вдається працювати? Ну, насправді це дуже складно, тому що, незважаючи на те, що, наприклад, через нашу асоціацію ми ще весною забезпечили компанії старлінками, завдяки з допомогою якраз Міністерства цифрової трансформації. Але, як кажуть, що все одно лишилось багато компаній і працівників не готові. Хоча, здавалося, треба було підготуватися, але банальний комплект генератор плюс Starlink виявило, що не всі змогли забезпечити. І коли всі одразу почали шукати, і традиційно виникла ситуація, коли просто немає на ринку їх стільки. І потрібно очікувати, а працювати треба зараз. Тому, в принципі, картину можна розділити на дві такі частини. Перша частина – це компанії, які організували свій офіс. То по самій асоціації в нас практично всі компанії забезпечені і генераторами, і стрелінками, і всім іншим. Але друга частина – це якраз мова про IT-ком'юніті, про релоковані компанії, які релокувались не офісом, а просто окремо працівники релокувались, то там, звісно, є велика проблема. І ми зараз вирішуємо питання, яким чином. Інформуємо, де є місця, локації, де існує світло, інтернет. Тому ми зараз шукаємо якийсь варіант, спілкуємося з колегами, як що робити, тому що потреба. Набагато більше попит, ніж пропозиція на ринку. Вінниця була визначена такою порівняно безпечною на початку війни. До нас приїхало чимало різних бізнесів. Як стосовно IT-компаній? Чи до нас релоковані IT-підприємства? І як вони також вирішують такі питання з блекаутом повним? Зараз картина виглядає наступним чином, що спочатку війни, по нашим оцінкам, близько 25-30% працівників індустрії з Вінниці виїхали, але вдвічі більше приїхало. Вдвічі більше це мається на увазі тих, хто тут лишалось. Тобто приблизно це близько плюс 6 тисяч працівників індустрії з'явилось додатково в місті. В більшості це люди, які працювали по домам, тому і виникла така проблема непідготовки до даної ситуації. Так епідемія ще визначила, що всі працювали дистанційно, без офісів. Да. Епідемія підготувала вас підготувала, трошки? Да. Підготувала, і компаніям стало набагато легше. Але і це і виявився мінус, тому що, умовно кажучи, банальна математика. Starlink плюс генератор. На кожного працівника це нереально, а якщо в цілому зібрати всіх? Якщо мова йде про нормальний генератор або акумулятор, тому що дизельний генератор, я не знаю, ми дивимося там на будівлю, там складно його десь розмістити. Але якщо мова йде про приватний акумулятор, це комплект, я не знаю, десь близько 3,5-4 тисяч доларів. Якщо помножити на 100 працівників, це вже 350-400 тисяч доларів. Сума насправді не маленька. Тому зрозуміло, компанія набагато вигідніше збирати в офіси і підготувати. Чи можна зараз підрахувати, яких втрат зазнали IT-компанії в Україні через блекаути, через те, що ми змушені користуватися так погодинно електроенергією? Так, дивіться, картина така. В IT-індустрії є таке розуміння, так як ми працюємо в більшості на експорт, і в більшості це якраз американський ринок, то в Америці йде оплата погодинно. Умовно кажучи,
одна година коштує інженера за кордоном від 50 до 150 доларів в годину, в залежності від кваліфікації. Власне, це і стало таким тригером, чому в Україні з'явився такий попит. Тому що 50, навіть по мінімальному рейту 50 доларів за годину, ну, компанія може і перекрити певні витрати свої, і заплатити достойну зарплату працівникам. Але тут тепер уявіть собі картину. В компанії, наприклад, от у місті, візьмемо місто, по нашим оцінкам працює в Вінниці на даний момент близько 12 тисяч працівників IT-індустрії. Помножимо, нехай навіть не 50 доларів, помножимо нехай на 25 доларів на цю кількість, поділимо на два, а це, умовно кажучи, частина за нашу оцінку людей, які якраз не забезпечені постійним інтернетом і світлом. І ми побачимо жахливу просто суму, тому що це тільки година простою. Година простої індустрії коштує дуже дорого. Але є ще друга частина, яку ми не можемо виміряти, це відношення клієнтів. Тому що клієнт при всій повазі і підтримці нашої держави, але клієнти – це для них ризики. Вони бояться, що контракти зриваються, терміни не повністю не відпрацьовані. Абсолютно правильно. Плюс не забуваємо момент наступний. Історія з мобілізацією. Ми всі чудово розуміємо, живемо в країні, що потрібно. Ну, це явище. Кожен має виконувати свій, скажімо так, прямі обов'язки. Прямі обов'язки, абсолютно правильно. Але ми як бізнес від цього втратили і втрачаємо, і ми не можемо казати, що захищайте IT, а не захищайте працівників, не знаю, там компанії, які займаються виробництвом і постачанням електроенергії, чи транспорту, чи аграрії. Ну, ми всі в цій країні опинились дуже в рівних мілкій ситуації. В однакових, так. Абсолютно. Але проблема IT-індустрії в чому є? Тому що, якщо в команді, наприклад, працює 20 чоловік і видірнути ключового працівника, то проєкт весь, можна його про нього забути. Тому що це порівнюється на кшталт, якщо ви знаєте, по суті, як архітектор. Людина, яка в курсі, що відбувається загалом в компанії, де який код, що з чим працює, що з чим взаємодіє. Ця людина знає все. Його видьоргувати і весь проект може просто рухнути. Угу. А іноземці, вони працюють по принципу так називаємих планів BCP, тобто план, що робити в випадку будь-яких форс-мажорних обставин. І для них це ризик. І вони не хочуть, щоб цей ризик існував. І ми побачили тенденцію, що іноземні клієнти, ну, знову ж таки, по оцінці з боку IT-асоціації, то з 10 7 компаній іноземних не хочуть працювати з Україною. Угу. А 3, якщо і готові працювати, то на певних умовах. Тобто, наприклад, коли частина компанії і команди в Україні, частина за кордоном, а особливо, коли дізнаються, що у нас ще працівники не виїзні, для них це ще додатковий ризик. Угу. І ми от виникаємо в такому... Якщо порівняти з довоєнним періодом і нині, коли внутрішній ринок нестабільний, він не має стільки запиту, а закордонні контракти теж зриваються, яка доля відсотків вдалося повернути до довоєнного часу? Об'ємів роботи і доходів. Кажу відверто, за оцінками IT Ukraine і Мінцифри, ми бачимо зростання експортної виручки. Ну, є нюанси, які не враховують насправді. А враховують наступну історію. Коли відбувся масовий потік спеціалістів з індустрії, мова йде про Харків, Дніпро, Одесу, Миколаїв, Херсон, то компанії заводили кошти, щоб врятувати, тому що сам процес релокації досить затратний для компанії. Облаштувати робоче місце, привезти, вивезти. Плюс до всього працівники не працювали. Це потрібно якимось чином було перекрити ці витрати. Зупинити, поставити на паузу. І відповідно в більшості IT-компаній в Україні, які працюють, вони є іноземними. Навіть якщо українці є засновниками, але так сталося історично, що компанії реєстрували там, де й клієнти. Угу. Тому ми бачимо, насправді, незважаючи на зростання валютної виручки, ми побачимо картину наступну, що буде спад. Ми цей спад бачимо по податкам. Угу. По нашим оцінкам, податки впали від 50 до 40%. Тобто ось і це і реальна цифра, яка відбулася насправді. Тобто індустрія десь близько втратила половину, напевно, надходжень, платежів. І ми бачимо, по деяким компаніям відбувається теж звільнення, скорочення, оптимізації. На жаль. Але, на жаль, так.
попит на внутрішні якісь проекти, адже сьогодні потрібно підсилювати технологічно наші Збройні Сили України. Чи, можливо, ви виконували вже якісь IT-завдання для ЗСУ? В перші дні війни ми сформували так називаємо кібербатальйон, і за допомогою якраз за участі кіберполіції і СБУ ми працювали на певні завдання, про які не можна розказувати. Але коли трошки спад прийшов, під грифом таємно, умовно кажучи, так. Але коли трошки спад прийшов, основна фаза, багато хто з працівників розслабились, і ми вирішили працювати по-іншому. Ми вирішили окремо шукати якісь конкретні завдання і пробувати їх вирішувати. Проблема полягала в тому, що дуже складно було налагодити цю, скажімо так, це замовлення. Тому що, умовно кажучи, наприклад, Міноборони каже, нам потрібно зробити дрон камікадзе. Ну, ми його не можемо зробити за місяць. Навіть за рік його неможливо зробити. Тому що ну, це певні технології, насправді, дуже складні. І в цьому і виникає проблема, що щось серйозне, суттєво зробити швидко не було змоги нормально. Так, проводились хакатони, проводились різні події. Зрозуміло, індустрія щось робила. Ну, це не те, що але може... простіше закупити, ніж сьогодні створювати. На даний момент було до останнього. Наприклад, в нас в п'ятницю має бути зустріч, до нас приїжджають з Укроборонпрому. І ми якраз плануємо на рівні Вінниці і нашого ком'юніті запропонувати конкретні рішення. І є компанії, які готові долучитися до розробок якраз цих довгих. Тому що ми всі чудово розуміємо, що доки на Сході існує країна, агресор, і поки вона існує, загроза нікуди не зникне. Тому якщо ми, як індустрія, вже зараз почнемо робити речі, щоб не чекати колег, поки Ізраїль нам дасть доступ, чи дасть добро Німеччина, чи інші компанії, які нам, держави, які нам допомагають, звісно, і які є нашими, по суті, клієнтами. Але краще виробити ці всі рішення в Україні. Так, це питання щоб не швидке. Ні на кого не розраховувати, створювати своє. Вірно, вірно. Це питання не швидке, це питання розробок рік, два, три. Але якщо зараз ми починаємо, то через 2-3 роки ми можемо експортувати ці послуги, ці рішення якраз за кордоном. А що стосується кіберзахисту? Наскільки ми сьогодні підпадаємо під вплив російського агресора, який може нашкодити нашим системам? До речі, от є така побутує думка, начебто після того, як вони нашу зруйнують електросистему, газову систему, вони доберуться до нашої банківської системи. Чи можемо ми якось убезпечити себе і насправді, б'ючи в Нацбанк, вони не доб'ються цього, але як вони можуть нам нашкодити? Як нам убезпечитись? З приводу кібербезпеки. Нам дуже ну, повезло в лапках, тому що ми пройшли цей період, якщо пам'ятаєте історію з вірусами Петя і інші. Тоді насправді постраждала індустрія колосальна. Але це став таким сигналом і уроком не тільки для державних і комунальних структур, а й для бізнесу, що потрібно захищатись. IT-індустрія в цьому плані простіше, тому що ми з самого початку, в нас в індустрії питання безпеки – це ключове. І не потрібно вчити жодну компанію, як навчити бути себе, скажімо так, безпечними. Але завдяки тому, що цьому прецеденту, скажімо так, загалом індустрія, скажімо так, не те, що індустрія, а держава загалом зуміла побудувати систему плюс-мінус, в деяких місцях слабше, в деяких місцях сильніше, але якусь систему потужну. І ми тому і бачимо картину, що, наприклад, по банкам. Ми бачимо топ-5 банків, і якщо слідкувати навіть за інформаційними поставами їхніх керівників, ми побачимо інформацію, що вони кажуть, ми зараз, відбувається, наприклад, DDoS-атака, але ми тримаємося, все буде чудово. І звичайний користувач, він бачить тільки картину яку, що трошки стало повільніше, трошки стало... Щось глючить. Але це відбулось буквально, там, умовно кажучи, година-дві, і потім все працює. Тому, скажімо так, загалом держава в цьому плані справляється дуже чудово, і плюс допомагають іноземні партнери, ті ж самі країни Балтії, Естонія, Латвія, Литва, які з цим стикалися ще раніше, їхні експерти зараз працюють теж, допомагають індустрії. І загалом в цьому плані. І насправді ми дуже швидко все перебудовуємо, відновлюємо. Ви писали в своїх соцмережах, що якщо потрібно буде, візьмете зброю до рук, але я думаю, що ви вже нею вправно користуєтеся, бо масштаби вашої підтримки і вашої команди в сфері IT сьогодні без кордонів. Дякуємо вам і вашій команді за перемоги в технологіях. Тож, українці, в чергове показують, що таке справжня згуртованість та взаємодопомога. Заради спільної мети
бізнес, громадяни та вся країна об'єдналися в одне ціле і одну сім'ю, яка протистоїть війні. А це означає, що вже зовсім скоро перемога. Ви дивились програму «Наші». Зустрінемось.